Двосторонній ортопедичний матрац «Сангрія» виробництва компанії «Матролюкс» – надійна та бюджетна модель колекції «Форет». Чохол матраца виготовлений з міцного жакарда, який має підвищену зносостійкість. Висота матраца – 19 см. Універсальний матеріал «Foam Mix», створений в лабораторії сну «Матролюкс», має подовжений строк експлуатації та чудові ортопедичні властивості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою. По периметру матрац має єврокаркас. Матрац «Сангрія» має універсальний рівень жорсткості, який підійде більшій частині користувачів. Завдяки поєднанню сталевої рамки та п'ятизонного пружинного блоку Pocket Spring матрац витримує навантаження до 130 кг на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією 3 роки.